До акції «Кохання без амброзії», яка стартувала цими днями, вже долучились декілька десятків охочих містян з різних районів Запоріжжя. Її ініціатор, керівник громадської організації Микола Ралик, каже, більше 15 років особисто бореться з амброзією. Почалося все з Хортицького району, в якому він мешкає. Почав знищувати рослину, щоб допомогти родичам та близьким, які страждають на алергію. Десь років з 20 назад я десь вичитав в інтернеті, що одна амброзія, один куш амброзії, на відстані 500 метрів він отравляє життя алергікам. Не знаю, чомусь повірив в цьому факту і почав навколо себе виривати всю амброзію. Коли я вирвав на відстані 50 метрів амброзію навколо будинку, де живу, а я алергік, я став спати з відкритими вікнами. І от було запропоновано, а от якщо ти дбаєш про свою дорогу тобі людину, якщо ти її кохаєш, а вона страждає від амброзії, то кому потрібні твої слова від амброзії, слова про кохання, коли вона плаче от в ці дні? Але якщо ти кожного дня вирвеш по букету амброзії навколо її будівлі, там, де вона живе, то і сфотографуєшся для того, щоб приклад показати іншим, що це теж треба робити, тоді ця людина, вона стане менше вдихати амброзії, вона стане менше страждати. Це і є турбота про кохану людину. От в цьому і заключається ця акція. І ми, хештег нас називається «Кохання без амброзії». Це амброзія. Треба запам'ятати, як вона виглядає. Найближча до неї рослина – це один з видів чорнобривців. Микола Ралик каже, цьогоріч міська влада продовжує реалізовувати програму боротьби з амброзією, але задіяних ресурсів – людських, фінансових, технічних – не вистачає. Наразі майже знищені зарості цієї рослини на територіях лікарень, закладів освіти, дитячих садків, головних парків міста. Тут бореться все. Бореться громадськість, бореться міські служби, бореться власники підприємств. Зараз місто пропагує такі три види комплексу – це покосити, знищити хімією і засіяти газонами. Насправді це всього лише лозунг, я з ним не погоджуюся і ми тут споримося. І насправді в місті є досить великі досягнення, але досягаються вони трошки іншим методом. Досягаються вони тим, що покосили, використали хімію і довели до нуля вириванням з корінням. Якщо оцього останнього моменту виривання з корінням або висапування, або якимось іншим чином, щоб знищити конкретні амброзії, які проростають після хімії, якщо цього не зробити, то ми амброзію ніколи не поборемо. Запоріжці, які взяли участь в акції «Кохання без амброзії», кажуть, дихати після знищення заростів цієї рослини стало легше. Там, де я живу, амброзії немає, нічого не можу вам сказати. Взагалі є така проблема, її треба унічтожати. Алерголог Олена Кузнєцова стверджує, вилікувати алергію повністю неможливо, але попередити її наслідки та пом'якшити симптоми реально. Цього року вже стартував сезон алергії на амброзію, тому вже пацієнти почали звертатися, та максимум пацієнтів буде, ми очікуємо, на кінець серпня та початок вересня, тому що це максимальні періоди, період цвітіння амброзії. Однак мене радує також те, що пацієнти звертаються своєчасно. На жаль, у Запоріжжі кількість хворих на амброзійну алергію дуже високою, тому що наш регіон, Запорізька область та інші регіони, південний регіон, вони ендемічні по амброзійній алергії, та концентрація цієї трави є дуже високою саме у серпні та вересні. І ми маємо високу кількість звернень як до алерголога, так і за швидкою медичною допомогою. Всім людям, які відчувають подразнення або інші реакції організму у період цвітіння амброзії, слід своєчасно звертатись до лікаря. Акція «Кохання без амброзії» триватиме до середини серпня. Валентин Терлецький, Микита Шляхтунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.